Вважаю, що це був добрий матч в плані командного опиту, тому що сьогодні ми зробили набагато менше втрат. На жаль, програли щит трохи та дали забити їм багато трьохочкових, які, ну, мені здається, вони залетіли навіть через руку. От, якщо убрати ці моменти, я вважаю, що перемога була б наша, але це баскетбол, він завжди строїться на таких ось мікродуелях. І сьогодні, на жаль, я вважаю, ми їх програли десь, і тому такий от результат на табло. Ну да, цілком конкурентна гра, звичайно, ми, і я вітаю команду Дніпро, цілком заслужена перемога. Знаєте, в кожній грі можна дивитися, звичайно, цифри, аналізувати, але в кожній грі є такі ключові моменти. Да. Це може бути ключовий підбір, або може ключові якісь очки, або ключовий забитий штрафний. Ну сьогодні свої ключові моменти команда Дніпро більш холоднокровно реалізувала, ті шанси, які гра їм дала. Відповідно, моя команда, я вважаю, не добрала в цих самих моментах свої очки. Звичайно, там китки там Саші про запаса того ж там, де на пам'ять спливають, де це китки там дограні, але це не забитий м'яч. І м'яч Макса Закурдаєва там на останній секунді через 8 метрів, ну, він просто взяв і забив цей м'яч, який дав такий трошки гандікап, скажімо, да, в кінцівці, де кожне очко дуже важливо, і не змогли. Я вдячний хлопцям, що вони до кінця були в грі, в принципі, до кінця були в грі і мали шанси, якщо б скористалися трошки своїми можливостями. У нас, що мене радує, що другу гру вже майже цього бабла, у нас сьогодні 6 чоловік набрало 10 і більше очок, 7-й гравець набрав 9 очок. Це говорить про те, що команда грає в командний баскетбол, де від кожного гравця, який заходить на майданчик, є допомога в плані набору цих очок. Тому, повторюсь, гра була дуже конкурентна, хороша така, по-справжньому чоловіча хороша гра. Я налаштовував після того, як був видалений капітан, да, що буде така дуже, дуже жорстка така драка, баскетбольна. Я, звичайно, це емоції, там, іноді там, в грі десь і тренери, і гравці команди дозволяють собі якісь там якісь репліки там, один до одного. Але після гри ми жмемо руку, це була хороша чоловіча гра, і ніяких там після гри моментів вже таких не виникає. Олег Родаков, чи зможете ви розраховувати на нього завтра, що з ним було сьогодні? Навряд чи. Ну, Олег Родаков, якби, знаєте, така історія, у нього там дуже проблемне коліно, у нього була дуже серйозна травма ще в часи, коли він там грав в Тернополі, і він там відновлювався декілька років. І це ось другий сезон в нашій команді, і в цьому сезоні показує, в принципі, такий хороший баскетбол. Нам його, звичайно, не вистачає. Звичайно, не вистачає, тим більше дивлячись на цифри по підборах. Ключові підбори, я повторюсь, ключові підбори, там були такі моменти, де команда Дніпра просто взяла ключові підбори, да, про що я говорив для початку. Нам, звичайно, не вистачило ще одного гравця. Олег в лізі зараз, якщо я можу помилятися, але, здається, третій по підборах. Це гравець, який багато підбирає. Його, звичайно, не вистачило. Можливо, не вистачило його досвіду десь там. Звичайно, це втрата для нас. Буде, чи буде він грати завтра, я можу сказати, напевно, тільки завтра. Сьогодні він перевдягнувся, якби, але, ну, у нього там проблеми з коліном. Наскільки він буде готовий, будемо реагувати на це завтра. Дякую за питання всіх причетних до ПК Дніпро з перемогою. Так, допускаємо дуже багато помилок з такими командами, як Луцьк. Ми не можемо допускати. Я не знаю, будемо працювати далі. У нас все попереду. Слава Україні, слава ЗСУ. Дякую, що ми можемо грати в таких реаліях. Ну, класно виглядала. Команда з Луцька сьогодні просто, вона покаралась за кожну нашу помилку. Ми погано грали в захисті один в один. Багато програвали, не встигали на допомогу. А команда Луцька, в свою чергу, нас покарала. Все забили, гляньте на їхній відсоток трьохочкових китків. Це молодці парні, але
Я хочу сказати дякую і своїй команді, тому що вони старалися, билися. І хоч Луцьк показав такий гарний відсоток, але ми трималися і бігли, і проявили характер в потрібний нам епізод гри. Чи могла вплинути якось на ці помилки те, що гризки в баскетом вчора не було? Можливо, не вистачило якогось тонусу і потрібно було вчасно відповідати? Могла вплинути, тому що ми дуже ретельно готувалися до гризки в баскетом. Два тижні ми готувалися і вчора ці покидьки знову устроїли нам такий вечір і таку ніч. І, на жаль, ми не змогли зіграти. Мабуть, психологічно це якось на команді відбулося так.